22 березня 2015 року в стінах спортзали Слов'янського хіміко-механічного технікуму проходив чемпіонат області з рукопашного бою. Близько 120 спортсменів віком від 6 до 17 років приїхали на змагання з різноманітних міст регіону. На чемпіонаті були присутні спортсмени зі Слов'янська, Краматорська, Красноармійська, Красного Лиману, Костянтинівки та Дружківки. Приймаючою стороною за традицією виступив спортивний клуб рукопашного бою «Беркут». Організатори щорічно збирають на ці змагання чимало спортивних молоді. Нинішній рік міг стати виключенням, адже складні умови пересування областю завадили приїхати усім традиційним командам. Втім, так тренери інших команд отримали змогу виставити більше маленьких спортсменів. Приїхала команда Красноармійська, к нам приїхала 24 учасника, к нам приїхали город Краснолиман, чоловік 28, Краматорськ приїхав, 40 чоловік привезли. Вторая команда состав Краматорска, тоже приехали 10 человек. Славянск 30 человек. Вот где-то примерно в районе 120 человек у нас где-то сейчас участников является. Я попросил, чтобы тренера привезли детей, которые не входят, не попадут в сборную Донецкой области по рукопашке. Это вот 6-7 лет возраст, 8-9 лет. А все остальные 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 эти возраста поедут на Украину. Хочу сказать, что для многих соревнования впервые проводятся. И учитывая то, что здесь представители судей хорошие, я думаю, это для начинающих будет хорошим уроком и дальнейшим стимулом заниматься избранным видом спорта. Для Славянска эти события спортивные, которые происходят в нашей сегодняшней жизни, конечно же, знаковые, потому как если к нам едут сюда участники из других городов, значит, у нас все спокойно, у нас есть мир и у нас есть возможность проводить такие соревнования. Серед учасників змагань були, як вже відомі в своєму осередку спортсмени, так і починаючі зірочки. Тому результати двобоїв передбачити можливості не було. Батькам і вболівальникам залишалося виключно нервувати та підтримувати своїх вихованців. Хороші організатори, взагалі, руководителі. Це не перший наш, як говориться, виступлення в Слов'янську. І не тільки в Слов'янську ми були, так? Да? Побільше б таких чемпіонатів для наших дітей, щоб розвивався спорт. В нашому місті. Самі ж учасники налаштовані виключно на перемогу, адже ці змагання дають шанс потрапити на чемпіонат країни, де можна буде довести свій статус чемпіона. Більше досвіду заробити, звісно ж, перемогу. Пожелати, мабуть, удачі. Це найнеобхідніше. Красивих бойов. У фіналі турніру всі отримали почесні грамоти, медалі і солодкі призи від спонсорів та меценатів, якими, до речі, цього року стали Дмитро Казацький, депутат Слов'янської районної ради, колективи магазину техніки «Фокстрот» та комп'ютерних послуг «Пленет IT», приватні підприємці міста. Завдяки цим небайдужим людям свої нагороди отримали кращі учасники змагань, серед яких майбутні учасники чемпіонату країни, що представлятимуть Донецьку область на найвищому рівні. Отже, запам'ятайте ці імена. Цьогоріч вони нас іще здивують. Андрій Чічин, Павло Овсянніков, Єгор Пашков, Анастасія Землянська, Кирило Гаража, Іван Конів, Максим Золотий.